У НБУ розробили проект положення про депозитарну діяльність Нацбанку, який змінює ринок торгівлі облігаціями внутрішньої держпозики. Згідно з документом, депозитарієм і зберігачем держпаперів залишається НБУ, але сам механізм торгів вдосконалюється. Проект уже узгоджений з найбільшими торговцями і ДКЦПФР, які відгукуються схвально. Національний банк розробляє новий проект, і він дивиться з поглядом вперед. І він робить для ринка, це, я вважаю, велике благо для ринка і велике благо для держави. Залишились там технологічні, я б навіть не можу сказати, що там є якісь принципові неузгодженості. Ринок відпрацює ці незручності і з'явиться новий інструмент, доступний для самого широкого кола інвесторів. Але що саме зміниться у процедурі? Згідно з проєктом, торговець буде переддепонувати кошти на рахунку в Нацбанку. Це дозволить здійснювати торги держоблігаціями за принципом «поставка проти платежу», тобто з миттєвою оплатою. На сьогодні підтвердження кожної угоди в НБУ та оплата займає близько години. Тому і ринок не розвивається, вважають експерти. Зміниться, прежде всего, процедура, яка дозволить ускорити процес зділки. Тому що, якщо на даний момент вона займає багато часів, то ті меры, которые хочет имплементировать НБУ, позволят это все делать гораздо быстрее, возможно, в течение нескольких минут. Это, безусловно, позитивный ход, как и любой ход по либерализации рынка на данный момент, очень сильно зарегулированного рынка облигаций, это позитивно. Этот шаг позитивный с точки зрения того, что мы увидим, скорее всего, увеличение оборачиваемости бумаг. Найбільші гравці на ринку ФДП – банки. Активність торгівлі облігаціями часто залежить від їхньої ліквідності та ліквідності сектора загалом. До речі, останніми роками кількість банків, які торгують ОФДП, постійно зменшувалась. Зараз держпаперами торгують в основному великі банки-нерезиденти, а дрібні кредитні установи відмовляються від ліцензії на цей вид діяльності. Його вважають витратним і малоперспективним. Проте незабаром ситуація може кардинально змінитися. Потенційно, якщо буде кліринг державними цінними паперами на біржі, то банкам буде потрібно менше коштів в обороті, щоб торгувати цінними паперами у ВДП. Тобто будуть менша різниця між ціною купівлі і продажу цінних паперів, і, можливо, буде більш волатильні також ціни на цих ринках. Банки потенційно зможуть і швидше торгувати, частіше. Більше прозорості на ринку – це мета проєкту НБУ. У першу чергу спрощення технологічне. Оперативність в розрахунках сприятиме більш ефективному управлінню коштами. А для гравців ринку – це нові можливості.